Чотири громади на Тернопільщині цьогоріч святкуватимуть Різдво 7 січня, каже митрополит Тернопільський і Кременецький Нестор. За його словами, ці парафії Православної церкви України не перейшли на новоюліанський календар. Ми збирали перед 1 вереснем інформацію, і станом на той час на Тернопільщині, саме в Тернопільській єпархії Православної церкви України, було 10 громад, які сказали, що вони наразі поки що залишаються на старому стилі. 6 громад протягом цих декількох місяців все-таки змінили свою думку і вирішили перейти на новий стиль. Наразі це тільки 4 громади, це 2 громади на Підгаєччині, 1 громада на Вишнівеччині, 1 громада на Шумщині. До Православної церкви України на Тернопільщині входить понад 550 парафій, каже митрополит Нестор. Проте, чи можуть залишитися парафії на старому календарі, каже. Їх ніхто не буде змушувати, скільки вони захочуть залишатися, хоч 10 років, хоч 50 років, немає жодних якихось ні намірів, ні причин їх змушувати перейти на новий стиль. Це має бути їхнє внутрішнє бажання і рішення самої громади. Керівник прес-служби Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Олег Харишин ситуацію із приходом парафіян на новий календар коментує так. У нас на Тернопільщі, в межах Тернопільсько-Зборівської архієпархії, відбувся, я би так сказав, 100% перехід всіх парафій на новий календар. Почесний пастор Першої церкви християн Віри Євангельської Володимир Терещенко каже, протягом 4 років віряни святкують Різдво 25 грудня. Це питання, так би сказати, поступово до нас приходило, і поступово, плавно ми перейшли на святкування 25 грудня. Не було для нас якихось, як я вже сказав, якихось вказівок, якихось особливих рішень. Просто служителі, пресвітери, об'єднання мали такі зустрічі, і це пропонувалося. Це не було як вказівка, це була як пропозиція. І ми розуміємо, що це є правильно і це є нормально. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.